У селі Повітно знайшли мертвими 4 людей. За попередніми даними, вони отруїлися газами від гниття картоплі. Ветеранів, які отримали поранення чи ампутації, вчитимуть пілотувати дрони. У селі Лабохора відновили будівництво школи. У підвалі будинку у селі Повітно знайшли мертвими 4 людей. Вік загиблих – 71, 67, 52 та 56 років. За попередніми даними, вони отруїлись газами від гниття картоплі. Про це повідомив речник львівських надзвичайників Ігор Курус. Це трапилось вчора ввечері. На місці події з'ясували, що 4 людей спустились у підвальне приміщення, де зберігалася картопля, та втратили свідомість. Вже після прибуття рятувальники у спеціальних засобах захисту органів дихання спустились у підвальне приміщення та винесли людей на свіже повітря, де передали медикам. На жаль, люди загинули. І одною з імовірних причин загибелі людей може бути отруєння газами, які накопичилися в підвалі внаслідок гниття картоплі. Загиблі – це подружня пара та двоє чоловіків, які були братами, розповідає їхня сусідка Надія Кучишин. І додає, подружжя, яке загинуло, користувалися підвалом своїх сусідів і того дня пішли по картоплю. Полізла жінка десь, а потім чоловік за нею пішов, як то було, точно навіть вам не скажу. А потім сусідка друга подзвонила, що то його треба порятувати. Жінка впала в яму, щоб рятувати бігли. А ті хлопці якраз тут були два, той сусідки моєї сестри, ті сини, були і побігли туди. Задихнулися тим газом, що й зразу. Вони там картоплю тримали. Багато картоплі було, а там не було виходу, як то кажуть, льох. Во. Воздух не проходив, а картоплі багато було. Ну, такі, знаєте, як бульба гниє, вже може й гнило. Знаєте, ще від восени, як восени заклали бульбу в той підвал. Ну, і то було цілу зиму, ціле літо. Ну, і щось вони не повитягували, а льоха нема, все закрито. Знаєте, який то отруйний газ. Інша жителька села Анна розповідає, у своєї сусідки теж раніше брала з того підвалу картоплю. Ще давніше я брала там бульбу, друга брала там бульбу. Ми відкрили льох, ну, відкрили дверчата, воно той очув вилетів. Там вже зігнила, ви знаєте, вже нову ще купає, а то сітка, всяка є там бульба, нова, стара. За словами речниці Національної поліції Львівщини Світлани Добровольської, правоохоронці встановлюють обставини події та триває розслідування. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Слідчі встановлюють усі обставини події, призначено необхідні експертизи. Як розповів Суспільному доктор сільськогосподарських наук Роман Ільчук, який 33 роки займається темою картоплі, він вперше чує про випадок, коли люди загинули від газів гнилої картоплі. Картопля, як люба культура при гнитті, виділяє якусь там певну кількість СО, але вона та кількість, скажімо, тих газів шкідливих, можливо, для людини, як для організму людського, не може бути настільки такою, щоб аж до смертного випадку привести. То одне, то моя думка. Я чув випадки, коли там, скажімо, десь в грібних ямах, якихось там водостоках, ну тоді так, при цьому, водосточних там, скажімо, вигрібних ямах, так якісь село може бути значно вищою. О, і були такі випадки, що десь там в каналізаційних трубопроводах ще щось таке за цього люди гинули. Ну але що би від картоплі? Ну я не знаю, в якому стані та картопля тоді мусила бути, щоб аж до такого випадку призвести. Оля Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина. Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Василь Томенець – уродженець села Ропавське Боринської громади. Загинув 6 серпня у районі села Петропавлівка Харківської області в результаті отриманих поранень. Назар Подібка із нового села Комарнівської громади служив у 5-й окремій штурмовій бригаді «Айдар». Загинув поблизу населеного пункту Іванівське Волноваського району Донецької області. У воїна залишилося батько і 4 брати. Володимир Пусь родом із Тернопільщини був у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Згодом виконував бойові завдання на східному напрямку у складі 68-ї окремої єгерської бригади. У воїна залишилася дружина, син з донькою та мама.
Володимир Бабюк, львів'янин, був у складі військової частини А4821. Загинув, виконуючи бойові завдання на східному напрямку. У воїна залишилася мама та донька. Богдан Муравель, житель села Криве Радехівської громади, проходив службу у військовій частині А-1008. Був водієм санітаро-медичного пункту мотопіхотного батальйону. Загинув 6 серпня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Назар Кравець, житель Запитова Новояричівської громади, пішов захищати державу добровольцем. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув 30 липня біля міста Ямпіль Донецької області внаслідок ворожого обстрілу. У реабілітаційному центрі на Львівщині обладнали кабінет для навчання ветеранів, як керувати дронами. Тут інструктори розповідають і показують роботу безпілотників. Щоб нам заставити дрон піднятись, треба всі гвинти просто дати їм газу, грубо кажучи. Вирішив навчатись керувати дроном Максим Вепрек з Івано-Франківщини. У хлопця потрійна ампутація після поранення поблизу Соледару. Зараз він на реабілітації на Львівщині. До цього, каже, пробував керувати дроном кілька разів, але не у бойових умовах. Ну, для мене такі навички – це більше для власного якогось такого розвитку, тим більше, що я був лівша. От тепер у мене єдина робоча рука і взагалі єдина ціла кінцівка. Це права, а це для розвинення дрібної моторики кращої. По-друге, це спосіб відволікання. Окрім того, коли ти маєш на увазі, тобто концентруєшся на керуванні дроном, то це часто допомагає, наприклад, з фантомними болями. Проводять заняття інструктори двічі на тиждень. Спершу лекції, після хлопці спробують працювати на симуляторах. І далі реально вчитимуться піднімати дрони на певних локаціях, розповідає пілот навчального центру Максим Дробот. Маємо їм зрозуміти всю фізику, як воно працює, тому що досвіду, наприклад, автомобіля є практично у всіх, велосипеда також. Це два колеса або чотири колеса, а тут є чотири двигуна, і ми працюємо в площині не X, Y, а X, Y, Z. І це має бути в голові, ви маєте зрозуміти, комбінувати, як воно в повітрі, бо ми працюємо в повітрі, але другий важливий фактор – це великі швидкості. Навчання для поранених хлопців та дівчат є безкоштовним. Проєктом опікуються благодійники, розповідає керівниця напрямку реабілітації благодійного фонду із янголом на плечі Христина Хлопіцька. Також таке навчання є частиною їхньої реабілітації. Зараз є дуже багато проєктів і навіть освітніх проєктів, що в школах можна бути інструкторами. Також можна буде інструкторами бути десь навчати когось в інститутах. Також агропромисловість потребує пілотів на дронах. Також він дуже корисний тим, що наші хлопці, коли керують дронами, це в них координація рухів. Це дуже класний момент реабілітації, тому що вони скоординовуються, сконцентровуються. За словами Христини Хлопіцької, надалі проєкт планують розширювати, щоб вчити ветеранів пілотуванню у реабілітаційних відділеннях у різних областях України. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина. 653 людські останки, 26 із яких – періоду Першої світової війни, решта – часів Другої світової та повоєнний період. Такі підсумки першого етапу ексгумації давніх поховань на Личаківському військовому цвинтарі, так званому Марсовому полі, розповів Суспільному керівник меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета. Поховання були рядами на різній глибині – від 40 сантиметрів до понад 2 метрів. Також знайшли надмогильні плити із прізвищами, хрести, християнську символіку та особисті речі. Дуже цікавий артефакт, який віднайдений. Для нас величезна дивина. В періоді Другої світової війни можна побачити німецький ідентифікаційний жетон. Зокрема, серед віднайдених останків двоє були солдатами німецької армії часів Другої світової війни, солдатами Вермахту. Як вони сюди потрапили, для нас є величезна загадка. За словами Святослава Шеремети, знайдені речі передадуть до музею. Людські останки часів Першої світової перепоховають на Личаківському цвинтарі, а часів Другої світової війни та повоєнного періоду – на Голосківському кладовищі. Наступний етап досліджень – центральна алея так званого Марсового поля. У карпатському селі Лебохора понад 2000 жителів. Тут відновили будівництво школи на 360 учнів. Документацію на зведення школи почали виготовляти ще у 2004 році. Але потім проєкт став довгобудом, розповідає староста села Михайло Щур. Зараз у нас зроблено повністю
всі поверхи накрито і частково зроблено опалювання. Зараз роблять хлопці, доробляють сходи і що там ще роблять каналізації на даний момент. З понеділка починають електрики проводити. В планах є на 1 вересня 2024 року робити відкриття. Опалювати нову школу, говорить Михайло Щур, планують за допомогою твердопаливних котлів. На подвір'ї вже збудували котельню, а у самому приміщенні школи, крім учнівських класів, також зводять спортзал, актову залу, санвузли. Наразі майстри утеплюють стіни та горище. Ми зараз на стріху знаходимося, тут є настелена на низ плівка, на ньому двійний слой отеплювача, і потім після нього ще буде йти 5 см розтвору. Та сама процедура буде проходити на першому поверсі, щоб тепло теплити низ. Наразі учні Либохори навчаються у трьох дерев'яних корпусах старої школи. Минулого навчального року випускниками стало 220 учнів. Школа не вміщає такої кількості дітей, говорить директор навчального закладу Микола Мушин. У нас тут є 12 класних кімнат, і ми в одну зміну просто не в силі. У нас навчання у дві зміни. І в осінньо-зимовий період ми навчаємося з 8 години і закінчуємо відповідно о 19 годині. Школярка Софія Дзерен каже, що всі роки навчалася у старому приміщенні школи, в якій не завжди було комфортно. Найважче, мабуть, узимку, коли холодно. От тоді приміщення старі, опалити їх дуже важко. І щоб нормально вчитися, ми маємо сидіти в куртках на уроках. Водій Василь Фишньовець каже, що деякі учні живуть за 5-6 кілометрів від школи, тому вранці він їх забирає на шкільному автобусі. Ой, дорога у нас така недобра. Боже мій, Боже, я плакати хочу. То що, я 4 роки їду автобусом, я його розстріляв. А тепер їздив до Львова і робили капітальний ремонт автобусові. За 4 роки зробили капітальний ремонт, там все. Ну, дорога в нас дуже погана, дуже. Василь Фишньовець додає, сподівається, що з часом, крім нової школи, збудують і нову дорогу. За словами начальника відділу технічного нагляду обласного департаменту освіти Богдана Прокопчука, щоб завершити будівництво школи у Либохорі, потрібно понад 30 мільйонів гривень. Внесено зміни до програми капітального будівництва і на роботи для продовження будівництва в цьому році, значить, виділено з обласного бюджету 10 мільйонів гривень. Звичайно, що цього недостатньо, але принаймні, щоб зберегти динаміку будівництва, значить, в умовах, в яких ми, звичайно, зараз перебуваємо, то ці кошти суттєво допоможуть наблизити завершення будівництва. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина. Сьогодні у Львові розпочинається щорічний міжнародний фестиваль давньої музики. Він триватиме до 15 серпня у Львівській філармонії. Цього року подія одночасно відбуватиметься і у Києві. Про це кореспондентам Суспільного розповіла координаторка фестивалю Звенеслава Саф'ян. На фестивалі представлять 5 програм українських та європейських творів різних епох – від середньовіччя до класицизму. Можна буде послухати як музику середніх віків, бароко, раннього класицизму, тобто найдавніші твори, і дуже часто це невідомі композитори. Зокрема, це композитор львівський, якого ми тільки відкриваємо, Мартин Леополіте, запрошуємо послухати виконання камерного хору «Глорія». А у Києві відбуватиметься також два концерти у локації Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії мистецтв України.